Знайшла на тижні, значить, цю інформацію, якраз знову ж таки, це повідомляє ТСН з посиланням на джерела в Генеральній прокуратурі, знову а ТСН. А це було потім з посиланням на Ларису Сарган, так? Значить, історія в тому, що почали говорити, що Саакашвілі отримував гроші Курченка. І оце от, те це, кримінальне власне, провадження, так, друзі, про яке Богдан згадав. Давай. Тут ж найцікавіший момент. Я просто спеціально, от, коли ти мені написала про тему ефіру, я просто вирішив прочитати. Дивіться, там же, пам'ятаєте, був некий Северін Дангадзе, такий персонаж. Так, згадується. Цей Северин Дангадзе, друзі, пішов вообще-то на сделку со следствием, дав показання на Саакашвілі, отримав умовний термін взагалі-то. І найцікавіше, що справа кримінальна проти Саакашвілі досі не закрита. Вона була передана з Генеральної прокуратури, якщо мені пам'ять не зраджує, Київську прокуратуру, а далі її, знаєте, під яким соусом закрили? От я не пам'ятаю, хтось сьогодні казав. Закрили так. Ні, її заморозили. Роймаліська писала про те, що вона дізналася, знаєте, про те, що її заморозили. Значить, тому що прокуратура зробила запит. Послухай. Дивіться, це ж просто Україна. Послухай. Значить, прокуратура зробила запит зараз на Нідерланди, щоб типа там ті правоохоронці допитали Саакашвілі. Ну все, а у них не допитали. Все. Ну, тобто, ні, ну, справа не закрита, вона ну, типу, от, как би, да. В процесі. Так, да, таких справ багато. Таких внесені в ЄРДР. Мільйони там, ну, таких от, справ. Власне, мільйони. І от, ну, не мільйони, може, тисячі. Михайло Ніколозович уже рік знову в Україні, йому повернули громадянство, щоб його, власне, би і не допитати. Так, а кому? Який врожай в тюльпані в Нідерландах. Так, я на хвилинку хочу нагадати, що до недавнього моменту заступником генерального прокурора був Віктор Чумак, який був соратником Саакашвілі весь цей час. Не вилазив з каналу Ньюзван. Допитував його кожен день. От ви хі-хі-ха-ха, а люди в чаті пишуть біля трансляції Олег Кремляков. Парахасоса вкинули обсирати міху. А це хто про вас, про вас і про мене. А я парахасос? Це новий термін. Про Катю пишуть, працює за шоколад. А як прізвище? Кремляков? Кремляков. Ну, слухайте, пане Романе, я, по-моєму, все очевидно по прізвищу. Я вам, до речі, скажу, що боти Саакашвілі дуже прокинулися активно. Я розумію. Зі сплячки. Ми відмітали себе в коментарях постійно, щойна новина про Саакашвілі, вона має шалене охоплення у Фейсбуці, будь-яка новина. І відразу там, якщо в середньому до новини, там, ну, може бути 3-4 коментарі, то до новин про Саакашвілі там десятками. І всі вони майже однакового змісту.